Знімаю відгук про краплі на холку для котів Stronghold Plus. От моя кицічка 6-кілограмова. Тому я їй беру крапельки, які йдуть на вагу 6-10 кілограмів. Ці краплі широкого спектру. Вони працюють як від бліх і кліщів, так і від глистів. Отут от на упаковочці намальовано від декількох видів глистів. Так виглядає коробочка. Я зазвичай замовляю по декілька цих от піпеточок, тому мені їх присилають в коробочці. Тут в коробочці є величезна інструкція, яку я вже не читаю, тому що я вже давно ними користуюся, прекрасно вже знаю, як ними користуватися. Також завжди зоомагазин «Шиншилка» мені кладе ось такі наліпочки, які я вклею в ветеринарний паспорт на сторінку «Обробка від ектопаразитів». Ось так от виглядає ця ампулочка. Зараз покажу. Тут є строк придатності, от вага 1 мл тут іде до 10 кілограмів. Зараз покажу, як виглядає. Однією рукою складно. Так як я знімаю, складно відкрити. Так. Отут така піпеточка. І от що мені подобається, бачите, тут їх, в принципі, не дуже багато, от як на таку вагу, на крупного котика, більше понад 5 кілограмів. Тут не дуже багато, я б сказала. І сама рідина, вона така, водяниста, вона не жирна, вона не залишає таких от жирних плям. І досить зручно оброблювати. Тут, щоб відкрити флакончик, треба на нього натиснути. І тут от ця кришечка проб'є дирочку в цій піпеточці. Тобто відкривати зручно, просто отак от сильно натиснути на ковпачок. От. І на холочку я роздвигаю шерсть. І вздовж хребта, від шиї до лопаток, от я наношу ці крапельки. І чим вони мені подобаються, що вони саме широкого спектру, вони також діють на вушного кліща. Тобто, якщо тварина боліє, хворіє на вушний кліщ, то ці крапельки дуже добре справляються з цим. От. Я дуже люблю ці краплі, вони дійсно хороші. Є ще просто Stronghold, але я завжди беру Stronghold Plus. Саме тому, що тут дуже широкий спектр дії. Ось так от. Ось така от ампулка.